Інгибітори ангіотензін ферменту та антагоністи рецепторів ангіотензину 2 на даний момент є найкращими в списку антигіпертензивних засобів. Зазвичай інгибітори АПФ замінюють АРА2 при розвитку побічних ефектів, особливо кашлю. Але навіть незалежно від побічних ефектів, корисно періодично міняти інгибітори АПФ на АРА2, пам'ятаючи, що через пару місяців їх антигіпертензивний ефект може серйозно знизитися. Таким чином, ви запобіжите зниженню ефективності цих препаратів завдяки кращому контролю артеріального тиску при менших дозах. Справа в таблицях можна знайомитись із переліками препаратів обох груп. Ви можете використовувати будь-які препарати цих списків, але результат буде кращим після перевірки їх у гострих фармакологічних пробах.